Дякуємо вам, що ви лишаєтеся з нами в такий пізній час, але ми продовжуємо телемарафон «Вибір 2010», тест на самоврядування в країні, місцеві вибори. Віталій, за кого ви сьогодні голосували? Це не смішно, як і я. Ясно. Ну, власне, найбільшою інтригою, як на мене, в цій виборчій кампанії є ситуація в Харкові, ми не втомлюємося за нею стежити. У нас на зв'язку був Геннадій Кернес, кандидат на харківську міського голову, але зараз, як повідомляють наші редактори і режисери, у нас на зв'язку є Арсен Аваков через скайп, теж на прямому зв'язку з нашою студією. Добрий вечір, пане Арсене, якщо ви нас чуєте і бачите. Добрий вечір. Слава Богу. Ну, я навіть не знаю, з чого почати, тому що у нас досить була жвава бесіда, якщо так можна сказати, або дискусія з паном Кернесом. Його напугав Геннадій Адольфович, він тепер взагалі не знає, як з вами розмовляти. Меня напугал Геннадий Адольфович. Да, Адольфович, а мне показалось, я напугал Геннадия Адольфовича. Я не понимаю, в чем дело, Виталий. Так вот, найбільшою сенсацією ми вважаємо те, що за результатом екзит-полу GFK ви ведете перед на вибори Харківського міського голови за результатом 34,7%. Кернес Геннадій, друге місце 30,9%, але так само є результати екзит-полу протилежні, які викладені на сайті «Городський дозор». Там вперед веде Кернес Геннадій, а ви відповідаєте? За счетом 100-0. Сайт «Городской дозор» завжди має таку специфіку. Ну, чекайте, компанія GFK Ukraine теж має свою специфіку, оскільки цей екзит-пол замовляла партія «Єдиний центр». Так от, відповідно до даних сайту «Городской дозор», вперед веде Геннадій Кернес, ви на другому місці, і нас переконував Геннадій Кернес, що він мав ще свій екзит-пол. Зрештою, там, де він і низка депутатів Харківської міської ради провели свій екзит-пол, де він веде перед з відривом у 8% від вас. І якщо бути точним, то відповідно до екзит-полу GFK Ukraine максимальна похибка складає 3,1%. Тобто ви маєте люфт втратити голоси, так само, як і має Геннадій Кернес здобути ці голоси. Тобто ви йдете стремено в стремено, якщо можна так сказати. Отже, тут навіть не питання, а де нам шукати правди, хто все ж таки обраний харківським міським головою і як буде пораховано голоси? Да, вот это, кстати, самое интересное. Как вы обеспечиваете честный подсчет голосов? Я уже думал, вы мне уже и не дадите сказать. Так долго рассказывали про харьковчан. І правду ви знайдете іменно у них. Це хай харківська манера спілкування, я вже зрозумів. Социологи умные люди, и у нас проводилось 4 экзит-пола, о которых мне известно, которые проводили компании с именем. И из 4 экзит-полов я получил преимущество в 3, и от 3 до 5%. На этом этапе мне этого хватает. А реальное положение вещей мы увидим, когда посчитаем все голоса. Ясно лишь одно, что теперь, как говорил Иосиф Виссарионович, наступило время того, кто правильно считает. Теперь на ваш вопрос, как мы обеспечим ситуацию. Мы постараемся сделать так, чтобы во всех дельничных комиссиях в Харькове, а их 597, наши члены комиссии и наблюдатели отработали четко и протоколы с мокрыми печатями привезли в территориальную комиссию. А вот там наступает зона риска, как будут работать те 18 человек Террасбиркома, которые будут складывать 2 плюс 2. И сегодня мы видим уже этот риск, он появился вот возле Дворца спорта, где теперь территориальная комиссия принимает бюллетени и итоговые протоколы. Мне сейчас вот сказали, что собралось человек 20 людей специфической наружности. Мы таких людей видели в парке Горького и увидели сейчас здесь. Не то, что мы боимся этой ситуации, мы ее разрулим без сомнения, и мы туда уже выехали, и народные депутаты, и телевидение выехало. Но полагаю, что вот в этой процедуре подсчета и будет лежать истинная оценка, как на самом деле правящая власть собирается считаться или не считаться с волеизъявлением людей. Пока так. Це прекрасно, але в мене виникає питання, я ставив Сергію Власенку, представнику партії «Батьківщина», ну ви висуваєтеся від партії «Батьківщина», уявімо, що ви перемогли. Уявімо, що дійсно екзит-пол GFK, він відзеркалює реальність і буде підраховано голоси на вашу користь. Можливо, не знаю. Дійсно так. Я голоси не рахую. Як вам буде працюватися у Харківській міській раді, там де більшість взяла партія регіонів, хоча відповідно до цих
екзит-полів немалу кількість взяла і, власне, партія «Батьківщина», проте все одно більшість за партію регіонів. І складова цього питання, хто ж буде тоді харківським, не міським головою, а секретарем Харківської міської ради? Дивіться, міським головою Харкова буде Арсен Аваков. І якщо «Батьківщина» взяла 23%, як то нарахував екзит-пол GFK, партія регіонів 31, то я нагадаю вам, що в нас є ще 50 мандатів, які в нас йдуть по мажоритарному. Та, це Віталій Портніков на цьому постійно зауважує, тому що він говорить, що це найважливіша частина. Насправді, це ключовий, це ключовий вопрос. І на самом деле по мажоритарщикам у нас дуже хороші позиції в Харкові. Ви на примірі Аваков-Кернес сейчас смогли в этом убедиться, как ну, на крупном таком противостоянии. А в ситуации 50 мажоритарных округов, я полагаю, что мы будем иметь очень солидные позиции. И как результат, полагаю, что мы сделаем достаточно внушительную фракцию в горсовете, позволяющую вместе с городским головой реализовывать продуктивный консенсус из партии регионов, и с коммунистами, и с зелеными, и со всеми. От я не втомлююся повторювати питання, пане Аваку, тому що до пана Власенка я поставив. Якщо у Харківській міській раді буде сформована досить велика фракція «Батьківщини», а про це свідчать екзит-поли, сподіваюся, вони не брешуть. Якщо брешуть, дуже погано. Просто погано для соціології, погано для журналістики. То в який спосіб є гарантованим участь цих депутатів, які балотувалися за списками від «Батьківщини», в тому, що вони не залишать ваші лави у випадку, скажімо, обрання міським головою Кернеса і не перейдуть до роботи в більшість. Тому що закон їм не забороняє нічого поміняти взагалі політичну орієнтацію в Харківській міській раді. Совість чоловіча, вона не описується, вона не описується законами, вона прописується в душі чоловічої, дається батьками. И я надеюсь, что те люди, которых мы выдвигали по спискам «Батьківщини» или по мажоритарным округам, это люди с совестью. Ну, дивіться, ви з певністю говорите про тих депутатів, які йдуть за мажоритарними округами, та? Говорите, що ви там здобуваєте впевнену більшість, таке враження, що у вас контроль над цими депутатами більше, ніж над тими, хто в списку. Тому що тут ви апелюєте до совісті, тут ви апелюєте до того, що ось є гідність. Ну, знаєте, в цій країні про ці речі важко ж говорити, про такі категорії, як гідність і совість. Так. Непривычно об этом говорить в нашей стране, действительно, но надеюсь, что теперь станет немножко больше этого в нашей политике. Я, знаете, хочу вам сказать, что я абсолютно уверен в тех людях, которые у нас по списку стоят. Это очень сильные люди, и мы, обжегшись много раз, надеюсь, этот раз выбрали очень хорошо. Но вы же формировали список, потому что Сергей Власенко сказал, что вы, как голова, то очільник областной «Батьківщини», вы власноручно... Так, я додався до цього, і список утверждала обласна партійна конференція. І сподіваюся, що ми не прогадали. Ви побачите, що це буде дуже ефективна фракція в горсовіті. У мене нема питань, Віталій. Я думаю, що ми маємо подякувати пану Авакову і подивитися, як він, як його слова про те, що є контроль над підрахунком голосів, про ефективність фракції. Я буду намагатися, але я буду прохати вас тримати увагу на цьому. Ні, ми будемо тримати увагу, але ми вийдемо зі студії, ми ж не можемо піти на дільницю і проконтролювати, як рахують голоси в Харкові. Розумієте? Тому що ті категорії, які ви апелюєте, все ж таки є певний харківський егоїзм, я скажу, так? Взагалі, манера спілкування якась харківська. Коли що люди... за шовінізм? Ні, ні, тому що ми вас говорять в Парку Горького. От скажи у Львові, у Харкові, в Парку Горького. Слухайте, ви не розумієте, він народився в Полтаві, це місто між Києвом і Харковом, і він нас не любить і вас не любить. Воно ближче до Харкова, Віталій, хочу вам зауважити, у вас погано з географією, до Києва 330 кілометрів. До Києва 330 кілометрів, до Харкова 140 лише, але справа не в цьому. Справа в тому, що тут лишається пану Авакову побажати зараз безсонних ночей для того, щоб він контролював. Були виявлені харків'яни, його соратники контролювали, щоб правильно порахували голоси. Щоб чесно порахували голоси. Неправильно, а чесно. Чесно. Так, це важливе зауваження. На все добре. Дякуємо вам, що ви так пізно погодилися брати участь у нашому телемарафоні.